Це українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в Гандії, в центрі міста. Тут 5 хвилин, а навіть менше до Аютам'єнто. І ось такому будинку ми маємо дуже цікаву і велику квартиру. Друзі, квартира 100 173 квадрати. Ми маємо тут 5 спалень і 2 санузли. Поїхали. Тут у нас перша спальня. Ось так це виглядає. Значить, квартира в непоганому стані, але це все під реформацію. Потрібно трішки її підмотати. Дивіться, тут балкон, вихід. Це плаза Еліптика, тут це центр. Друга кімната теж ось така, досить таки велика. Маємо дві спальні. Бачите, маємо шафи, ось так це виглядає. І теж маємо невеличкий такий балкон, який виходить на вулицю. Недалеко до вузол. Цікавий санузол, бачите, тут постійно трошечки. Є невеликі проблеми, але за таку квартиру, ну, 180 квадратів. Подивіться, тут теж як спальня і вітальня, є камінна зона. Тобто все це прибираємо, теж є балкони. Дивіться, ліжко, ну все. Просто що, дивіться, балкони довгі і вихід теж на вулицю. Кухня, подивіться, це раніше було дві квартири, так, зараз від новини, тут дуже багато, її можна розділити запросто на дві. Величезна кухня, просто величезна. Тут теж така невеличка господарча зона, я би назвав, бачите, ми встановили довір. Тут вихід на сусідній будиночок. І теж продовження кухні. Тут у нас ще одна спальня. Ось так це виглядає, досить таки велика. Бачите, маємо ліжко, маємо якісь речі. Так це все виглядає. Тут теж маємо балкон. Дивіться, тут один такий невеличкий балкончик і ось тут такий інший. Як сонячно, друзі, як це сонячно. Тут у нас ще одна спальня. І теж маємо невеличкий балкон, тобто все непогано, маємо тут шафу. Потрібно тільки поміняти вікна, бачите, якісь там стелі, зробити невеличкий, звичайно, ремонт в цій квартирі потрібно. Тут маємо ванну. Бачите, тут ось так тут виглядається. Ось такий у нас санузол. Тут ми маємо ще ось таку спальню одразу при вході. Маємо теж як два балкони, дивіться, дуже світла квартира, досить симпатична, мені дуже подобається. І ось такий вигляд з балкона. Дивіться, друзі, ми вийшли на терасу. Це загальна тераса в цьому будинку, досить таки велика, дуже багато місця. І дивіться, який звідси відкривається вигляд на місто, просто чудово. Дивіться, ще додаток. Ми маємо ось таке, як називають, трастеро. Тобто ми можемо тут щось поскладати на, ну, якісь речі, тобто неважливо. Так, щось собі зберігати. Дуже класний бонус до такої цікавої і великої квартири.